Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось Україна у вогні уже 89-й тиждень великого повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу мирну українську землю. Тривають важкі бої по всій лінії фронту. Епіцентром протистояння залишається Мученицька Авдіївка на нашій Донеччині, де кожного дня, згідно повідомлень, які ми можемо отримувати з відкритих джерел, близько тисячі вбитих, зокрема російських солдат, залишаються там на полі бою. Всіх просто жахає зневага до життя російських агресорів, навіть до життя своїх власних людей. З повідомлень української влади ми довідалися, що в цих днях була вчинена спроба атакувати з повітря Хмельницьку атомну електростанцію. Міста і села України щоночі здригаються від ударів з повітря з різного виду зброї. Але українці вірять в перемогу. Відповідно до останніх соціологічних досліджень, 94% українці переконані, що ми здатні перемогти і що ми разом це зробимо. Більше половини наших громадян переконані, що ми зможемо деокупувати всі захоплені ворогом території і звільнити наших братів і сестер, які чекають на День Свободи. Тому сьогодні ми вкотре хочемо сказати до України і до світу: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Прем'єр-міністр України обговорив із представниками Ради церков спільні виклики воєнного часу. За дорученням Блаженнішого Святослава Українську греко-католицьку церкву на зустрічі представив митрофорний протоієрей Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків УГКЦ в Україні. Учасники обговорили виклики, пов'язані з повномасштабною агресією Росії, та як їм протидіяти. Прем'єр-міністр наголосив, що держава високо цінує роль церков і релігійних інститутів у зміцненні обороноздатності України. Отець і глава Української греко-католицької церкви здійснив паломництво до мощей покровителя Європи святого Бенедикта у Монте-Касіно та помолився на могилах українських воїнів, що загинули в боях на цій горі під час Другої світової війни. На гробі святого Бенедикта глава УГКЦ молився за мир в Україні та поручив його заступництву весь український народ. В Одесі відбулася зустріч екзарха Одеського владики Михайла Бубнія з генеральним секретарем Міжнародної католицької міграційної комісії монсеньйором Роберто Вітіло. Він приїхав на південь України побачити те, як українська греко-католицька церква реагує на потреби вимушено переселених осіб і зрозуміти, які існують потреби в умовах війни для них. Делегата супроводжували консультант з управління робочої групи «Католицька відповідь для України» CRFOU Християн Костко та національний делегат лицарів Колумба в Україні Юрій Малецький. Владика Василій Тучапець, екзарх Харківський, помолився святу літургію та панахиду за невинних жертв працівників нової пошти, які загинули від ракетного удару у передмісті Харкова. Нагадаю, що ввечері 21 жовтня о 22:10 війська Росії завдали удару двома ракетами С-300 по терміналу нової пошти в селі Коротич у Харківському районі. Шестеро людей загинули та 17 постраждали. Вночі росіяни завдали удару поблизу території неподалік Хмельницької атомної електростанції. Вибух пошкодив вікна в адміністративному та лабораторному корпусах. Через пошкодження лінії електропередач понад 1860 споживачів в містах Славута та Нетішин лишилися без світла. З них 282 – це багатоквартирні будинки, 1404 – приватні будинки та освітні заклади, таких 41. 6 об'єктів охорони здоров'я, 14 закладів культури та 2 церкви. 36 жителів міста звернулись до медзакладу після атаки. 27 жовтня 2023 року папа Франциск проголосив Днем посту, молитви і покути. Святіший Отець запросив приєднатися братів та сестер різних християнських конфесій і тих, хто належить до інших релігій. У відповідь на цей заклик Святішого Отця Блаженніший Святослав закликав вірних Української греко-католицької церкви у всьому світі взяти участь у цій ініціативі, провівши цей день у молитві та пості. 27 жовтня відбулася архієрейська божественна літургія в Патріаршому соборі Воскресіння Христового, а згодом о 20-й живе телебачення
телебачення транслювало традиційну молитву в межах ініціативи «Вервиця єднає». Зігріймо наших людей стартував благодійний проєкт «Карітас України». «Карітас» планує зібрати 55 мільйонів 500 тисяч гривень пожертв, щоб закупити для визначених домогосподарств опалювальні матеріали, дрова чи паливні брикети на суму 18,5 тисяч гривень. Загалом це 3 тисячі домогосподарств у 8 областях. 27 жовтня лицарі Колумба в Україні передали крісла колісні у Київський обласний центр ментального здоров'я. Він знаходиться у селі Ворзель. Допомогу передала Канадська асоціація крісел колісних. Відповідно до досліджень міжнародних інституцій, щодня зростає кількість вбитих і поранених дітей в Україні. На сьогоднішній день зафіксовано, що 1646 дітей загинуло в Україні. І це тільки ті, про яких ми знаємо, що їхня загибель є офіційно зареєстрованою. Близько 1138 дітей є пораненими різного виду важкості. Майже 1800 дітей зникли безвісти. Про них, на жаль, ні батьки, ні рідні не мають жодних новин. А 200 тисяч дітей російські окупанти насильно депортували, викрали від українських батьків, вивезли з української землі. Сьогодні згадаємо в молитві дітей України, які плачуть і страждають. На жаль, вірус ненависті поглинає все більше народів. Вірус ненависті поглинає народ-загарбник. В цих днях теж ми довідалися, що в місті Володимирі в Росії, в місті мученичої смерті багатьох праведників і сповідників католицької церкви стався нечуваний акт вандалізму. Був знищений пам'ятник блаженному священномученику Клементію Шептицькому, який ще у 1995 році єврейською організацією Яд Вашем був проголошеним праведником народів світу за те, що під час нацистської окупації Галичини врятував сотні єврейських дітей. Там, у тій в'язниці, яка знана як Володимирський Централ, він помер у 1951 році. Того, кого шанує світ, пам'ять хочуть затерти. Так само була знищена меморіальна дошка архієпископа М'ячеслава Реймса, римокатолицького архієпископа з Литви. Ми просимо, щоб ці святі праведники молилися за світ, щоб цей вірус ненависті і війни не поширювався більше і не заражав людські серця. В цих днях, зокрема 27 жовтня, у п'ятницю, на заклик папи Франциска весь світ разом з ним об'єднався в молитві за мир. Мільйони українців, синів і дочок нашої церкви молилися разом, разом із Святішим Отцем, разом із своєю церквою. Я хочу сердечно подякувати усім тим, які молилися і постили, і продовжуватимуть це робити для того, щоб зупинити війну, яка поширюється на цілий світ. Будь усіх нас зворушили слова Святішого Отця з такою синівською довірою, сказані до Богородиці. Даний момент історії людства він назвав часом темряви. І просив Богородицю, матір світла, щоб вона взяла ініціативу в свої руки. Як це вона зробила, відвідуючи після благовіщення Єлисавету, як це вона зробила на весіллі в Кані Галилейській. Мати Божа, рятуй людство від самознищення
у горнилі, у вогнищі війни. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови Україну. Боже, зупини вбивчу руку російського агресора. Боже, зціли рани України. Поверни тих, які в полоні. Поможи віднайти тих, які пропали безвісті. Зціли рану, яку війна завдає українському народові. Боже, поверни розсіяних і поможи відбудувати зруйноване. Боже, благослови багатостраждальну Україну, наш народ, Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!